Друзі, вітаю! В цьому відео ви дізнаєтесь, як купити та продати криптовалюту в Україні. Топ-3 варіанти найбезпечніші для вас. Також розкажу, по яким сумам, з яким варіантом краще працювати. Мене звати Юрій, топ-автор на TradingView. Інформація про мене буде чуть внизу. Це для тих, хто цікавиться криптовалютою. Є три основні варіанти, які я особисто використовую і вам також рекомендую. Перше, це є напряму з Binance, можна купляти, продавати через P2P площадки та обмінники. Давайте зараз розберемо кожен з цих варіантів, і ви самі побачите, який вам більше підходить. Перше, напряму з Binance. Донедавна на Binance була можливість купляти криптовалюту. Ви могли поповняти свій рахунок в гривні, тобто зайшовши в ваш гаманець. В гаманці, бачите, тут є фіат та спот. Далі тут буде пошук монети. І в цьому пошуку ви вписуєте гривню UAH. І бачите, тут в гривні є депозит, зняття та депозит. От нажимаєте будь-яку з цих кнопочок, наприклад, давайте депозит. Щоб скористатися цим варіантом, вам потрібно прив'язати вашу карточку. Бачите, я використовую ось цей Settle Pay Visa MasterCard. Нажимаєте продовжити, і тут потрібно вам додати вашу карточку. Бачите, в мене тут моїх дві Visa і MasterCard прикріплені. Пам'ятайте, будь ласка, про ліміти на депозити та зняття. Тобто на день не більше 75 тисяч і 150 тисяч гривень на місяць. Цей варіант ідеально підходить для людей, там декілька тисяч гривень, там до 1000 доларів. Цей варіант ідеально підходить, тому що він швидкий, він безпечний. Так само і зняття. Бачите, ви нажимаєте депозит і нажимаєте зняття. Як завжди, використовуєте ось тут, вводите українська гривня, і тут так само ви виводите Visa MasterCard. І так само ви прикріпляєте свою карточку. Вам потрібно її буде прикріпити, щоб на ню заводити, виводити. І ліміти, як ви бачите, такі самі, як і тут. Зверніть увагу, що зараз через те, що багато хто крутить Binance, є такий вислів. Можуть бути труднощі зі зняттям виводом. Ну, я думаю, через певний час, коли вже ця ситуація пройде і курс стабілізується, тоді все буде працювати. Варіант хороший. Основні його плюси – це те, що це швидко та безпечно. Основні мінуси – це малі суми, і всі гроші йдуть через вашу карточку. Тому це повинно бути по-білому або повинно бути дуже мале. На жаль, ви не можете ці гроші прогнати профоп, а фінмоніторинг на вас не звертає увагу. Ну, якщо ви там будете до 30 тисяч в місяць, тоді фінмоніторинг вами цікавиться не буде. Наступний варіант – це є P2P, з англійської peer-to-peer. Це коли ви відправляєте гроші іншим людям, а вони вам криптовалюту. Цей варіант я найчастіше використовую як для купівлі, так і для продажу. В чому його перевага? Перше, так само, як і з Binance, це є швидко, безпечно. Наступне – можна використовувати для набагато більших сум. Я вам зараз покажу свою історію транзакцій по P2P на Байбіті. Я часто P2P мені більше подобається на Байбіті, але він також є на Бінансі. Тобто ви тут, як вам бачите, P2P торгівля заходите. Давайте я вам покажу приклади, як я його використовую. От мої недавні транзакції. Це я купляв криптовалюту. Як бачите, було оцей приклад, коли я купляв криптовалюту. Тобто я купляв, бачите, я купив 655, 1700. Оцей ордер був скасований, тобто ось оцю суму, десь близько 3000 доларів в криптовалюті мені потрібно було купити, тобто в сумі приблизно 100 тисяч гривень. Також я, бачите, як продавав, ось тут транзакція на початку 6-го місяця, червня, я так само продавав 3900 доларів. Ось оці гроші в пір-ту-пір, я використовую, я виводжу на ФОП. Окремо про ФОП я запишу відео, чому воно дуже зручно. Тому що на ФОПі там тільки 5% комісія, і я вже виводжу чисті гроші, коли вже зі всіх моїх бізнесів, коли я вже маю чистий дохід, тільки тоді я його виводжу на ФОП і плачу вже з нього податок. А 5% податку, чесно, це є порівняно з Європою і з іншими країнами, це є дуже мало. І тому я дуже радий його використовувати. На рахунок пір-ту-пір, як користуватися на Байбіті, є відео. Ми його додамо в опис, ви можете користуватися ним.
Третій варіант – це є обмінники. Це коли ви користуєтеся людьми, які міняють криптовалюту. Вони можуть вам поміняти як і на долар, так і на гривню, на що побажаєте. Як це відбувається? Є фізична людина, наприклад, от в мене є на кошельку крипта, там USDT, криптодолар. У вас є долари фізичні або гривня фізична. І ви що хочете? Ви хочете купити USDT. Ми можемо з вами як сісти в одній кімнаті і просто обмінятися по курсу. Є люди, які цим займаються як бізнесом. Я знаю таких людей, якщо вам потрібно будуть рекомендації, внизу під описом будуть контакти, куди ви можете написати, ми вам дамо контакти людей, які можна довіряти. Чому тут плюси цього? Вони працюють з готівкою. Наприклад, коли почалася війна, це, певно, для них був найзолотіший час. Тому що, от представте, ви маєте, наприклад, там в Києві там, мільйон доларів, а вам його треба перевезти, і ви там з сім'єю їдете в Португалію. І а як пройти кордон, якщо в кордоні ви можете мати тільки 10 тисяч з собою? Плюс до того, задекларувати гроші, якщо вони не білі. І тут якраз приходилася ця штука, що вони часто працюють з готівкою. Тобто ви даєте готівку, вони вам крипту. І в залежності від того, з якими людьми ви працюєте, суми там можуть вже бути навіть декілька мільйонів доларів. Мінуси. Чому мінуси? Вони, зазвичай, ці люди не працюють сумами менше тисячі доларів. Тому для сум менше тисячі доларів і є Binance напряму і P2P. Якщо великі суми, то важливо дуже обережно це робити, тому що ви знаєте, якщо ви там міняєте 100-200 тисяч, можуть наводки бути і тому подібне. Старайтеся не працювати з неперевіреними людьми, бо, ну, не дай Боже, на вас хтось наведе, що ви у вас там їдете, у вас там 300-500 тисяч з собою. І важливо, перевіряйте купюри. Є люди, які прямо в відділеннях банку зустрічаються, і ви з ними обмінюєтеся, ви можете перевірити кожну купюру, чи вони справжні. Тут важливо, працюйте з перевіреними людьми, ніколи не старайтеся зразу міняти мільйон. Попробуйте декілька разів там на якісь суми, подивіться, хто вони, і тоді пробуйте. Якщо вам сподобалося відео, я запрошую вас підписатися на канал, обов'язково нажміть дзвіночок та підпишіться, щоб отримувати корисні відео по криптовалюті, криптотрейдингу в майбутньому. Також дивіться наступний урок, це для тих, хто починає свій шлях в трейдингу, як правильно почати свій шлях в трейдингу. Це буде ось тут відео. Дякую за ваш час.